Третій рік поспіль Івано-Франківськ приймає чемпіонат України з плавання на відкритій воді. Вже традиційно змагання відбувається на центральному міському озері. Цьогоріч понад 50 спортсменів змагалися за першість на трьох дистанціях – 5, 7,5 та 10 кілометрів. Чемпіонат на відкритій воді – це є відносно молодий вид плавання, тому що вперше вони були започатковані на Олімпійських іграх 2008 року в Пекіні. Учасники наші представлені з 9 регіонів України міста Києва. І приємно, що в наших змаганнях стартують представники Івано-Франківської області, 10 спортсменів. На найдовшій дистанції 10 кілометрів чемпіоном серед чоловіків став заслужений майстер спорту з Харкова Ігор Снітко. Цю ж дистанцію першою серед жінок здолала львів'янка Христина Панчішко. Виконавши норматив майстра спорту, першість на дистанції 7,5 кілометрів здобув наш краянин, вихованець дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» Олександр Олексишин. Відірвавшись від свого колеги на лічені секунди, заслужений майстер спорту харків'янин Ігор Червінський першим подолав дистанцію 5 кілометрів. Дуже хороша дистанція, легка, вода тепла, погода шикарна. Тому всі умови тільки сопутствували. Цьогоріч вперше у рамках чемпіонату провели змагання серед ветеранів плавання спортсменів категорії «Мастерс». Коли «Мастерс» поряд з молодими спортсменами, це дуже, дуже гарний приклад того, як спортом можна йти на протязі довгих років, навіть вже коли не займаєшся активним спортом. За підсумками змагань, тренери збірної України формуватимуть команду для участі на чемпіонаті Європи. Мар'яна Басилига, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати».